Мене звати Максим Бахматов, я радник Київського міського голови. Пташка на хвості принесла мені, що проти мене готується інформаційна атака. Брудна якась інформаційна атака. Так як, скоріш за все, трахаються голубі, смотри. Скоріш за все, це буде так само недолуго, як оці голуби питалися чпокнути зараз на трьох, то я вам допоможу. Це можуть бути як хтось з цих людей, що не отримав якісь гроші, наприклад, чи за камери, чи якесь незаконне будівництво, чи щось там по паркуванню, чи бла-бла-бла. Ще там 50 плюс кейсів вже було, да? Якби хтось десь не зміг щось вкрасти. От що важливо. Перше, це може бути якісь там кейси, друге, це може бути колеги або не колеги з КМДА, з депутатів там і таке інше. Я вам буду допомагати, друзі. Інформаційні атаки, вони створюються або наклепом відкритим, або перекрученням фактів, або доставанням якихось мокрої білизни чи брудної білизни. Незвичайний зв'язок. Але ж має бути стрижень, друзі. Має бути фундамент цієї атаки, щоб надати якнайбільше урону. Да. Отже, зараз я буду розповідати самі інтимні речі, які є. Щоб вам було на що опиратися. Ви ж не прийшли, не спитали, от я вам самостійно все розповідаю. А далі креативте, придумуйте. Давайте. Отже, топ 5, 7, 10 чи 20 тем, де потенційно, маючи неабияку фантазію, можна придумати щось, щоб мене в чомусь звинуватити. Отже, ці зашквари можуть бути різні. Це може бути сексуальний якийсь підтекст, матеріальний, або щось духовне, що не дуже, або загалом не сприймається громадянами України таким. Отже, погнали! Перше. Сексуальне? Сексуальне ви вже бачили, до речі. Я з задоволенням дивлюся, як чпокаються голуби. Тобто це можна розповісти, що я, Максим Бахматов, насолоджується зоофілією, сексуальними ігрищами голубів в центрі Києва. Представляєте собі такий заголовок? Взагалі офігенний може бути. Ну, до речі, ви бачили, все вже правда. Сексуальними що ще може бути пов'язано? На жаль, я дуже, нудний в цьому сенсі. Хоча, якщо що, можете подивитися на інстаграмі, і там все, в принципі, є. Багато архітектури і пару тьолок. Ну, чесно. В цілому, можна розповісти, що бувалі дні веселі! Наступне, друзі, матеріальне. Історія про що цікава? Всі ж хочуть, щоб люди, що приймають рішення в державі, там політики, не політики, інші, були голі, босі, прозорі. В них було 12 дітей, одна дружина, така ж гола боса. Всі займалися натуральним хазяйством, їздили на тролейбусі, вдягалися в лохміття. Якщо ви подивитесь уважно на те, що я одягнений, я про це зараз розкажу. Ви побачите, що я більш-менш підходжу під цей опис. Зараз розчіпну куртку, бо зимно. Оця куртка, оцей пояс. Бачите? Аберкрамбі. І, по-моєму, навіть оці джинси, от я можу бути. Ну, куртка, пояс і рубашка точно. Зараз ви побачите картинку, я стою такий собі пафосний, отакий позую. А за мною стоїть моя тачка, ну там написано 180 тисяч доларів, я точно пам'ятаю 130, але це може бути до апгрейду. Мені робили обвес АБТ, чіп-тюнінг, ще дохера, там мінімум 20 тисяч євро, що було вкладено. Тобто, про що це каже? Що я люблю якісні речі, що не зношуються, а цій фотці, до речі, вона 6-го чи 7-го року, 14-13 років, щоб ви розуміли. Також ви зможете зробити висновок, що ще 13 років тому в нього була тачка за 130 чи 180 тисяч доларів.
Це для вас знатоки. Машина АС7, вона називалась, колір червоний Мізано, 3.0 турбодізель, 333 кінських сили. І це була найперша за 7, а червоний Мізано взагалі був єдиний в Україні, бо класично Audi Q7 не фарбували в ці кольори. Це була ексклюзивна пофарбовка, біла алькантара, панорамний дах величезний, що там авіація АБТ, такі красиві кремові. Дуже крута історія. Ну, друзі, робота була така. Червоний Мізано – це був колір камеді, і я вимушений був їздити на цій машині. Мені було нелегко. Якщо ви ще копнете трошки глибше, ви побачите, що першу свою величезну зарплату я отримав в 98-му році. Білу. Це було десь 500, 600, 700 доларів. Вже тоді, друзі, я почав платити офіційні податки. Тобто, людина в 98-му році, 22 роки тому, вона вже платила податки з білої великої зарплати. В 2000 році я вже міг поступити на навчання вартістю 7 тисяч доларів. Давайте, хто пам'ятає, 5-7 тисяч доларів в Києві можна було купити однокімнатну квартиру. Тобто, уявіть собі, ви йдете на навчання вартістю 50 тисяч доларів зараз приблизно. Так? Я закінчив його в 2003 році, а в 2002 році я купив собі першу квартиру на вулиці Бажова, до речі. Це була офігенна сталінка. Тобто, про що я кажу? Якщо людина системно до цього підходить і починає рано, то 20 років, в принципі, достатньо, щоб сформувати якийсь капітал, який потім ви можете використовувати в вашому житті, інвестувати і таке інше. Так, я був банкротом. Це був 2008-2009 рік, до речі, це була криза. І от все, що я вам розповідав, і будинок, все вимило язиком, і були мінуса, і це було дуже неприємно, скажу м'яко. Це щоб ви не радувались, знаєте, ха-ха! Ні, щоб ви не сумували. Порадуйтесь зараз. Так, у людини була срака. Це також нормально. Та отже, про сьогодення, друзі. Коли прийде час, я офіційно розкажу про свої статки. Все, що я заробив на всіх своїх проєктах, саме в 2005, 2006, 2007, 2010, 2012 році, 2014, 2016, 2017 і вплоть до 2019 року, коли вийшов з проєкту Unit City. На сьогоднішній день ви можете публічно бачити, що в мене є одна машина преміум сегменту, це Lexus. Для всіх, хто не розуміє, звідки 1 600 000. Приблизно так вона коштує 1 400 000 – 1 600 000 приблизно в гривнях. Якщо ти робиш крутий продукт, якщо ти лідер громадських думок, ЛГД, майже ЛГБТ, якщо ти ЛГД, то ти можеш офіційно оформити співпрацю з компанією Toyota Україна. По номерам ви можете пробити, що їй належить цей автомобіль, і спокійно користуватися. Я вже користуюся 3-й рік. У мене була частина грошей оплачена по контракту, частина була виплачена таким собі способом автомобілем. Отже, питання по Lexus закриті. В мене є квартира на лівому березі, я її довго оплачував, але є. Я дуже люблю купувати годинники на якісь події. Тобто закривається якийсь проєкт, я купую собі годинник. Не дуже коштовні, тобто немає годинників по 1 мільйон, по 200 тисяч, по 100. Від там 1000 до 5000 доларів достатньо, щоб насолодитися цим процесом. Це там раз на 7, на 10 років відбувається. О, зараз годинник подарований моєю мамою і жінкою, до речі. Це Seiko. Крута, дорога Seiko, Aqua там щось Master там і таке інше. А тепер увага, конкурс. Для вас, заздрики і ці птічки, що хотіли щось нагадити або щось там зробити, ну коротше, пернути в небитіє. В мене є машина лакшері класу, лакшері сегменту. Увага! Ви маєте обрати, що це за машина. Це може бути Lamborghini, це може бути Ferrari, це може бути Aston Martin, це може бути Bentley, це може бути Porsche, це може бути Rolls-Royce, це може бути McLaren, це може бути Maybach, напевно. Ви можете обрати, хто вгадає марку і модель, це важливо, отримує суперприз. Я того прокачу в цій машині як Uber, чи Bolt, чи Уклон драйвер.
Заїду, заберу, голосуйте, репостніть, давайте покажемо людям, що таке також буває. Логіка наступна. Якщо ти керуєш величезними проектами, то ти отримуєш якусь частку цих проєктів. Якщо ти отримуєш таку частку, ти можеш з розумом їх потратити. Чесно вам хочу сказати, що я не та людина, що буде витрачати там сотні тисяч доларів відразу достану з кишені і витратить. Я людина вже така проєвропейська, котра буде шукати бонуси, котра буде шукати спецпропозиції і використовувати фінансові інструменти для того, щоб користуватися от таким от лакшері сегментом. Це окрема історія, чому не всі знають, що в мене така історія є. Отже, конкурс розпочато. З урахуванням карми найвеличніший мій зашквар, звісно, і оцього впливу на молодь і розвиток, це отакі речі, як ви зараз побачите. Оце. Алло, мала, це я твій мурчик. Оце. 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 Брат, не в тачке сила. С тёлой надо деликатно. Оце. Якби не оці ручки, нічого в тому не було. І молодь би не деградувала, а дивились в оці чудові, прекрасні витвори сучасного мистецтва зараз є. Дивіться. Ну шо, поди соскучились. Але за це мене буде судити Вищий суд, друзі. Коли я помру, я думаю, що якийсь архангел Михаїл скаже «но». І веде мене в Верховний господарський духовний суд Печерського району за знущання над молоддю України. Дуже було багато закидів, чия ж це людина? І чи людина це він взагалі? Так от, друзі, я працював з багатьма партнерами. Ніколи не працював на зарплату, на щастя. І саме тому мене можуть закидати, що щось там десь. Але давайте перерахую, з ким я співпрацював. Пан Хмельницький. В мене в партнерах був Порошенко. Олексій та Юля. В мене в партнерах був Мохаммад Захур, британський бізнесмен. В мене в партнерах був Міхаїл Кіперман. Я робив великі проекти для Маріуполя, тобто можна сказати, що щось я робив з Ахметовим. Я робив великі проекти для МХП, отже, можна сказати, що щось я робив з Косюком. Я робив проекти для Каміді, тобто я робив Каміді в Україні. Тобто можна сказати, що він допомагав вражій державі робити пропаганду. Бо на сьогоднішній день Comedy Club – це державна корпорація Газпром Медіа. Отже, Газпром, отже, російські гроші, що допомагають промивати мізки. Зараз мені сказали, що я спецпроект Коломойського вже. Мені сказали, що я спецпроект Апарату Президента вже. Мені сказали, що я проект Льовочкіна, тому що Льовочкін чомусь контролює ВДНГ, я навіть не знаю чому. Це весь цей список додався КМДА та пан Кличко. Значить, друзі, я хочу вам сказати, якщо людина своїми ножками ходить і співпрацює зі всіма цими людьми, це в першу чергу говорить про те, що це суб'єкт, експерт і людина, що може робити великі проекти з будь-яким великим бізнесом в цій країні. Або навіть і не бізнес, якщо ми кажемо про історію про керування містом. Бо це, перш за все, я вважаю суб'єктивно, що я роблю добрі, гарні речі для киян, для міста. А вже після того я допомагаю пану Кличку, напевно, і після того вже тільки ця історія може там тхнути якоюсь там політичною схемою. Тому запам'ятовуйте, не чийсь там об'єкт, а суб'єкт, що самостійно робить проекти, співпрацює з багатьма партнерами, робить круті проекти і, звичайно, робить крутішими партнерів. Це нормально, якщо людина співпрацює, допомагає і щиро це робить. Я розкажу схему, друзі. Шкільну схему, дуже круту. В мене були дуже круті друзі постійно. Так якось сталося.
Я жив на такому специфічному районі, називався Сихів. В 90-х роках це був досить специфічний район. Місто Львів, район Сихів. Зараз це на барабан у Львові, вітання сихівчани і львів'яни, але тоді це був досить специфічний район. Багато друзів, якісь дев'ятки, вісьмерки, шестерки. І так якось ріс образ. І потім ми поїхали з класом на стрельбище, ДПЮ. Да. Ну і там, скільки там, 3 патрона нарило. До мене підходять хлопці, по-моєму, за класом, якийсь солдат. Каже, Максим, от він хоче, я говорю, що? Він говорить, у мене є 2000 патронів. Я, говорить, я би хотів їх продати. Я говорю, а чого до мене? Говорить, заживага. А ми всі в школі знаємо, що ти торгуєш зброєю. Я отдаю оружие. Оружие, налетайте. Кажуть вони людині, що на той час було 15 років. 16, може. Уявіть, друзі, як в мізку непідготовлених школярів, колишніх піонерів, якісь образи, що вони вихопили десь там, сформувалися в людину, що торгувала зброєю в 95-му році. До речі, це також клікабельний заголовок. Бахматов торгував зброєю у 90-х. Саме про це і кажу, друзі. Якщо ви хочете зашквару, якщо ви хочете інформацію, треба працювати або ретельніше, або підійдіть, я вам все розкажу. В мене все реально відкрито. 98%, що я роблю, це абсолютно відкрито, чесно. Заходьте, передивляйтеся, перевіряйте. Якщо ви хочете побачити реальне зашквари і откровення, підписуйтесь на канал Бахматова, лайк, шер, колокольчик. І ви знаєте, як я кришую мафію евакуаторщиків, як я кришую тих, хто бореться з незаконними забудівлями, тобто підтримує тих, хто бореться з незаконними забудівлями, тобто мафія незаконних борців з незаконними забудівлями вже з'явилася. Як я кришую операторів мобільного зв'язку, що вони розвивали мережу 4G, 5G, навіть 7G. Як місто вдається продавати за мільйони гривень одну точку на метро Арсенальна. Як робляться зльотки, сходки на вертольотних площадках девелоперів. Як я підтримую розбудову сучасного міста разом з інвесторами зі всіх країн. Ще придумати такого. Як вірю в рабство операторів та архітекторів. І хто цей монтажер, що роблять ці офігенні відео. Друзі, хочете атакувати? Прийдіть. Ми все сплануємо. І нормально піарнетесь, бляха. Не позортеся, а ми змонтуємо. With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I want